Робота не вовк, в ліс не убіжить. Мечтаю в 20 років до пенсії дожить. Але робити треба, у нас такий обичай, почти безплатно, як у нас зазвичай. Провчився 8 років і має 2 дипломи, бо часто так случаються жизненні обломи. І на касі в маркеті пакетик предлагає. Корочка бакалавра ніяк не помагає. Або на стройці тягати ті цементи. Починаєш цінувати радісні моменти. Батон і молоко, чекушка для согрєва. Розказую, побачив, обставина життєва, лиш радує.